wir uns und sehen das aus den Это сприйнялося, що тут було на сцені під час вчорашнього заворушення, що керував координувалися дії зі сцени. І там в далечині я помітила беркутів. І пізніше ми підійдемо ближче і побачимо. Подивимося цим беркутам в очі. А це ви бачите, як кияни в прямому ефірі видобувають каменюки для того, щоб захищати своє життя, свою свободу. І хоч ще шустмунди, філіндан. А мені написали в чаті, як називається поранення від вогнепала, тому що я говорила це слово і попросила німецьких слухачів, щоб вони мені його нагадали. То ви габи херменшені шустмунди. Jetzt so am Maidan. Maidan war eigentlich ziemlich friedlich. Ich habe hier einen Freund getroffen und